Із вітань зі святом української армії та Днем місцевого самоврядування розпочав 36-ту сесію Бердичівської міськради міський голова Василь Мазур. Урочисту нотку у сесійній залі підтримали врученням нагрудних знаків та посвідчень матерів-героїнь трьом бердичівлянкам, а завершили вітальну частину грамотами Житомирської обласної ради та цінними подарунками. Таким чином, область відзначила заслуги у розбудові місцевого самоврядування начальника міського відділу з питань торгівлі Валентини Бородій, очільниці управління у справах сім'ї, молоді та спорту Тетяни Дячук та депутата міської ради Анни Ястремської-Нагорної. 41 питання увійшло до порядку денного сесії. Значна частина із них стосувалася змін до рішень міської ради. Так зазнали змін положення програми благоустрою Бердичева на 2013 рік, програма розвитку підприємства «Бердичівводоканал», програма «Питна вода Бердичева 2006-2020», міська програма охорони навколишнього середовища на 2013 рік тощо. Депутати, серед іншого, доповнили перелік об'єктів міської комунальної власності, що підлягають приватизації. Окрім того, списали непридатне для подальшого використання майно, медичну техніку та основні засоби. Одним із рішень, ухвалених на сесії, стало рішення про включення до переліку житлово-комунальних послуг, право на надання яких виборюється на конкурсних засадах, послуги з вивезення побутових відходів. Разом із цим народні обранці затвердили положення про порядок проведення конкурсу на надання послуг із вивезення побутових відходів, а також відповідну конкурсну документацію.